Кирило Буданов, наш очільник розвідки, вступив до одного з рівненських університетів. Власне, керівник Головного управління розвідки України у переліку майбутніх аспірантів Острозької академії. За даними рейтингової таблиці, Буданов зазначений у списку на спеціальність політологія. При цьому ректор вишу Ігор Пасічник розповів, що Острозька академія стала популярною тому, що її закінчив головнокомандувач Валерій Залужний, 9 бойових генералів-командувачів 30-ї армії.